Брати і сестри, Бог подарив для нас сьогодні прекрасний недільничний день. Я хочу разом з вами сказати слава Богу. Ми вже другий раз в домі молитви сьогодні. Я зайшов, подивився і думаю, так спокійно народ Божий збирається, сидять. Пам'ятаю, колись не було такого часу, може один раз в тиждень тільки могли наші батьки зібратися разом, побути, помолитися один за одного, благословити один одного. А нам Бог дозволив стільки часу проводити разом, майже кожний вечір. Ми маємо щось в церкві. Неділя по-особливому. З самого ранку і до вечора Бог говорив сьогодні в ранішньому служінні до нас. І я вірю, що Він буде говорити і зараз, в вечірньому часі. І я хотіло б, щоб з неба впав вогонь на нашу вечірню жертву, щоб ми її побачили своїми очами. І як колись сказали в Ізраїлі, Господь єсть Бог, Господь єсть Бог. Весь народ так сказав, бо не тільки почули, не тільки хтось сказав, а вони самі те побачили. Я хочу запросити вас до молитви подяки, перше всього, щоб прославити нашого Господа, який дав нам таку прекрасну можливість, дав нам здоров'я, сили, бажання залишити все сьогодні в неділю вечором, а поспішити додому молитви. 91-й псалом з першого вірша. «Благо є славить Господа, і п'ять імені Твоєму Всевишні, возвіщать утро милость Твою і істину Твою вночі». Благо є славити нашого Господа. Церква дорога, давайте ми так зробимо, як псалмопевець Давид нас закликає, славити нашого Господа. Якщо ми його будемо славити, то він нас буде благословляти. Запрошую всіх до молитви подяки. Встанемо на ноги і звершаємо нашу молитву. Отче Небесний, ми перед Тобою знову в домі молитви. Там, де Ти обіцяв, заповідав благословляти народ Твій, церкву Твою, коли зійдуться двоє або троє, в ім'я Твоє, Боже, щоб прославити Тебе, щоб принести Тобі жертву хвали. Там Ти будеш і будеш благословляти. Ми дякуємо за прекрасну можливість, за те, що наші ноги могли переступити поріг молитовного будинку, і ми знову побачили лице один одного. Нам приємно бути на цьому місці. Боже, то місце, де не раз ми переживали Твої рясні благословіння, де Ти відкривав небесні вікна і проливав дощ благодаті на наші серця, оживляв нас, благословляв нас, підкріпляв нас, піднімав нас, Боже. Давав нам сили далі йти за Тобою. Слава Тобі, Господь! Знову в цей вечірній час ми молимо і просимо Тебе, благослови. Благослови нашу вечірню жертву, жертву хвали для Твого імені святого. Кожного, хто стане на це місце за кафедру, благослови. Наших хористів благослови. Весь народ, який прийшов сьогодні в дім молитви, благослови, Боже, Твоїм благословінням. Ми хочемо пережити Твою благодать, ми хочемо побачити Твою благодать, ми хочемо Тебе прославити, бо Ти один достойний слави. Заради нас Ти залишив славу неба, заради нас Ти прийшов на нашу грішну землю і прийняв тіло людське, ходив між людьми, страждав, віддав себе на жертву Голговську, на муки тяжкі, щоб нас приблизити до себе, щоб нас примирити за цим небесним, щоб нам подарувати такі прекрасні часи, щоб ми могли називатися дітьми Твоїми. Слава Тобі, Господь! Благослови цей вечірній час від самого початку і до кінця, так як Ти благословляв цей день самого ранку і так багато говорив до нас. Благослови братів, які стануть за кафедру, щоб сказати Слово Твоє. Помаж силою Духа Святого Боже. Хай Те Слово принесе сьогодні благодать для всіх слухаючих. Благослови наших хористів, наших дітей, які будуть служити для церкви і для Тебе на Тобі на славу. Благослови, Боже, всіх молитовників, всіх, хто прийшов сьогодні в цей вечір поклонитися Тобі, принести Тобі жертву хвали. Благослови, Господь. Ми Тобі поручаємо це служіння від початку і до кінця. Прийми від нас славу, честь і хвалу, і подяку, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Брати і сестри, слава нашому Господу! В такий приятний вечір воскресного недільного дня ми зібралися для того, щоб нам слухати Слово Боже і благословляти нашого Господа, поклонятися Йому, служити Йому. Читаю місце Писання, де написано в посланні апостола Петра. Це буде второе послання, перша глава. З другого вірша я читаю такі слова. «Благодать і мир вам, да умножиться в познання Бога і Христа Ісуса Господа нашого, як от божественної сили Його даровано нам все потребне для жизни і благочестія через познання призвавшого вас, нас, славою і благостію, которими даровано нам велике і драгоцінне обітування, даби ви через них соділались причасниками божеського єстества, удалившись від господствуючого в мірі растління похотю, то ви, прилагая к всьому все старання, покажите в вірі вашій добродітель, в добродітелі розсудительність, в розсудительності воздержання, в воздержанні терпіння, в терпінні благочестія, в благочестії братолюбія, в братолюбії любов. Я сьогодні трошки більше буду говорити на добродітель. Ви знаєте, як нам, християнам, сьогодні потрібно це качество, яке необхідно для нас. В цій Біблії, в цьому Писанні Господньому ми читаємо, як Господь цінив тих людей, які добродетель робили, навіть в мірі цьому, навіть в школі, навіть в учобі, везде, ви знаєте, в лікарнях, як хорошо, коли чоловік є добродетельний. Коли підійдеш до людини, щось скажеш, вона привітливо тобі скаже, тебе направить, вона робить це, ну, з любов'ю один до одного. Читаю друге місце у Філіппійцям у 4 главі, де говорить нам 8 вірш такі слова. «Наконець, браття мої, що тільки істинно, що чесно, що справедливо, що чисто, що любезно, що достославно, що тільки добродітелі похвала, о том помишляйте». Да поможе Господь нам помишляти в тому. Ви знаєте, сьогодні люди зайняті різними думками, різними вопросами, а о добродітелі ми мало розсуждаємо. Хай Він допоможе нам, особливо церкві нашій, да й другим церквам, нам, християнам, які ми обіцялися служити Богу в добрі, в совісті, обіцялися друг друга любити, обіцялися всьому, але в житті, ви знаєте, старається ворог руйнувати це. І в церкві Божій, і в наших сім'ях получаються різні обстоятельства, коли в нас немає добродітелі. Я прочитаю нам із Ветхого Завіта. Ви знаєте, така велика історія, хоча там небагато глав у книгі Руф, але я пам'ятаю ще з дитинства, коли в нас були весілля, наші старші браття особливо багато проповідували за це. Старалися освітлити на цих весіллях про цю жінку Руф, про жінку Ноємінь. Старалися розказати молоді, щоб вони розуміли, що таке добродітель, і як її треба приобретати, і як добре, коли є добродітель. Ось ця сім'я ми читаємо, я так все не буду прочитувати так періодично, це з першої глави ми читаємо такі слова. «В ті дни, коли управляли судді, случився голод землі, і пішов один чоловік із Віфлеєма юдейською зі своєю жіною і двома синов'ями своїми жити на поля Моавицькі». Ви знаєте, рішив так чоловік, голод, треба ж кормити. Але коли вони туди прийшли, сталося так, що читаємо вже в 8-му вірші, в 3-му вірші. «І умер Єлимелех, муж Ноємині, і осталася вона з двома синами своїми». Коли ці синов'я підросли, стали вже більшими, ці сини одружилися, взяли собі жінок із моавитянок, і ми тут прочитаємо такі слова. «Но потом і оба сина її, Махлон і Хілон, і Хеліон, умерли, і осталась та женщина послі обоїх своїх синовей і послі мужа свого». Ось така історія. Але ви знаєте, в цій історії освітлюється та річ доброти, яку провела Руф, яку зробила Руф для своєї свекрові. Коли вони вже там побули, коли вони вже почули, пройшло 10 років, що є хліб уже там, де, откуда вони вийшли. І вона обращається туди.
зі своїми невістками. Але коли вже вони вийшли, вона каже їм: «Возвратіться, я вже стара, а вам ще треба вийти замуж. Ви знаєте, вговорила одну, а одну не могла вговорити». Та каже такі слова. І сказали, «Нєт, ми з тобою возвратимося к народу твоєму». Но Ємінь же сказала: «Возвратитесь, дочери мої, зачем вам іти со мною? Разві іще є у мене синов'я в моєму чреві, котрі були би вам мужями? Возвратитесь, дочери мої, пойдите, ібо я вже стара, щоб бути замужем. Да если би я і сказала». І далі читаю таке слово. «Вони подняли воплі і плакали, і Орфа простилася зі свекров'ю своєю, а Руфт осталась з нею. Но Ємінь сказала Руфі: «Вот невістка твоя возвратилась к народу своєму, к своїм богам, возвратись і ти вслід за невісткою твоєю». Но Руф сказала: «Не принуждай мене оставить тебе і возвратиться у тебе, но куди ти пойдеш, туди і я пойду. І де ти жить будеш, там і я буду жити. Народ твій буде моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом». Ось так рішила ця невістка, і так уже вона її вспокоїла, і більше не тривожила, і вони прийшли в свою землю. Вже в другій главі я прочитую 11-й вірш, та каже такі слова. «Воос отвічали і сказали їй: «Мне сказано все, що зробила ти для свекрові своєї по смерті мужа твоєго, що ти оставила твоєго отця і твою мать і твою родину, і прийшла к народу, котрого ти не знала ні вчора, ні третього дня». В третій главі прочитую 11-й вірш, де каже: «І так, дочь моя, не бойся, я зділаю тобі все, що ти сказала, ібо у всіх ворот народа моєго знають, що ти жінщина добродітельна». Брати і сестри, як важно і як хорошо, коли в нашій церкві, в наших сім'ях, ми живучи, за нас кажуть, що це добродітельний чоловік, правда? Ну, щоб нам таким бути, нам треба це робити і для цього старатися. І пусть Господь допоможе нам, старшим, вам, молодшим. Ви знаєте, я не маю невісток, я маю зятів. У мене 5 зятів. Я благодарен Богу, що вони мене люблять. Ну, я їх люблю. Живучи вже період часу, ми не мали такого нічого, тому що стараємося. Хай Господь допоможе всім вам, брати і сестри, любити своїх зятів, любити своїх невісток, щоб за всіх вас було сказано: «Це є добродітельна жінщина, за тебе сказано мені». І вона отримала добро. Він потім взяв її за жінку. З того роду, навіть покоління таке, що наш Ісус Христос прийшов і нас з вами спас, нас оправдав. І ми сьогодні можемо прославляти нашого любящого Господа Ісуса Христа. Ну, а в притчах, ви знаєте, теж ми слухали багато. І тут написано в 12 главі, 4 вірш, такі слова. «Добродетельна є жена, вінець для мужа свого». Це вже касається більше ваших сестер, які ви прожили багато, які ще хочете одружуватися. «Добродетельна є жена, вона є добра для свого чоловіка, вона є вінець для нього». Ми читаємо так: «Добродетельна є жена, вінець для мужа свого». Стараємося, будьмо віруючими, будьмо тими людьми, котрі Господь наповняє силою Святого Духа. Ви знаєте, сьогодні бракує нам трошки, що нас мало посіщає Дух Святий. Ми трошки зайняті багатими роботами, думками, вопросами. Молодь зайнята своїм, батьки своїм, дідусі своїм. І ви знаєте, цими днями я прослухав одно таке і думаю собі: ну як хорошо сказав Беспалов. Беспалов сказав так, що один чоловік тривожився трошки і переживав, отакий, як я, вже пенсіонер. І каже йому один браток: «Знаєш що, я знайшов для тебе роботу. Яку ти знайшов для мене? Ну, йдемо». Він його вивів трошки на таку поляну. А тепер слав на цій поляні Господа. І ви знаєте, трошки аж так кажеться, але як добре, щоб ми, старші браття і сестри, славили нашого Господа і Ісуса Христа на всякому місці. Молилися за нашу церкву. І ви знаєте,
Я напоминав прошлу проповідь за цю сестру, яка в такому живе. Вона описала і говорила: нас 10 сестер, які ми молимося за братів. Ми молимося за церкву, за вас, браття. Дорогі сестри старші, дорогі брати старші, не унивайте, моліться за нас, проповідуючих братів. Моліться за нашу церкву, за наших служителів, за наших діток, от за такий хор, як ви бачите перед собою. Але щоб він був перед вами, багато труда треба приложити нашим братам і нашим сестрам. Багато вам, батькам, треба приложити. Ви їх возите, ви з ними трудитеся, але вони сьогодні прослужать нашому Господу і нам з вами. Хай Господь укріпить вас, дорогі браття і сестри. Будемо мужатися, довірятися нашому Богу і в молитві нашій просити в Нього помочі. Хай Він укріпить нас і благословить Слово Твоє своє в нашій церкві і в нашому народі. Схиляємо коліна. Нашому Богу слава. Амінь. Слава Тобі, великий Господь! Я благодарю Тебе за Твоє щастя, за Твою повноту. Я благодарю Тебе за милость, оказанную к нам. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тобі! Господи, благослови Слово Твоє в устах народа Твоєго. Благослови церковь, народ Твій. Укріпляй нас Духом Святим, і хай добродетель, вона буде в наших серцях. Ми Тебе славимо, Тебе величаємо і провозносимо нашого небесного Бога. Дорогой Ісус, я поклоняюсь перед Тобою, я величаю силу Твою, благодать Твою Христову. Аллилуйя Тобі, слава Тобі. Господи, благослови наше собрання вечірнє, благослови Твій народ, а ватер вірою, любов'ю і силою Святого Духа посипи Твій народ. Я Тебе славлю, моєго Отця, моєго Спасителя, моєго вічного Бога, котрий Ти жив і слави достойний. Аллилуйя. Перед Тобою склоняємося ми. Тобі ми дякуємо. Тебе прославляємо чудного великого Бога Ісуса Христа. Я прославляю істину Твою, любов Твою, силу Святого Духа, а Ти нас укріпи, Господь, вірою і Твоїм благословенням. Слава Тобі, честь і хвала наш Господь. Я перед Тобою поклоняюся, Тобі дякую. Тебе славлю, Боже, Ти наша поміч, Ти наша скала, Ти наше уховання. Слава Тобі, Господь, за Твій добрий поклик і за Твою любов. Укріпи вірою, укріпи нам благодать, Господь, і допоможи нам всім серцем Тебе прославити, вічно живого Бога. І сповни народ вірою, силою Духа Святого. Хай народ відякує, хай прославляється ім'я Твоє, живого, праведного Господа Ісуса Христа. Молю і прошу Тебе, Ісус, навчай нас і укріпляй. Допомагай нам, Господи, в вірі, в любові Тебе прославляти, вічний Господь. Я Тебе славлю і величаю, моєго чудного Спасителя Ісуса Христа. Єдиному Спасителю за всіх нас, хай Тебе слава, а Ти нас укріпи і благослови, і Тобі вічна слава. Алілуя. Великий наш добрий і благословенний Спасителю, ми Тобі, Церкву, сердечно дякуємо за те, що ми в цей вечір зібрані для слави імені Твого. Ми Тебе прославляємо, Тебе величаємо і дякуємо Тобі за спасіння. Ми Тобі дякуємо, що Ти знайшов нас, кожного із нас. Ми блукали, як та овечка, немає очі пастиря. Но Твоя доброта, Твоя сила Святого Духа наповнила нас, і ми сьогодні є в церкві, і ми можемо славити ім'я Твоє. Я прошу Твого благословення на всю церкву, на цей молодіжний хор. Благослови їх, Господь милосердний. Підкріпляй всю нашу церкву і веди Твоєю дорогою правди. Хай істина Твоя, хай та доброта, Господь милосердний, посіщає нас. І нам дай думати про це, жити свято, любити Слово Твоє, любити Твій народ і славити ім'я Твоє. За даровану благодать дякую Тобі, Господь. А хто не є в собранні, хто не міг по болезні, благослови такого, Господь милосердний. А хто, Господи, так може равнодушно не приїхав сьогодні в собрання, так же, Господи, дай їм желання йти в церкву, ібо в церкві ми можемо слухати Твоє Слово. Благословляй нас, наповняй силою Святого Духа, пошли Твої дари для церкви, Господь, і також наставляй нас через Дух Твій Святий. Тобі, вічному Спасителю, великому Богу, хай буде вічна слава повіки. Амінь. Всі разом заспіваємо пісню «Блага єсть, славіть Господа». Thank you.
Слава Богу, народ Божий, що Бог дозволив нам ще раз бути сьогодні в домі молитви. Як було нагадано, ми кожної неділі, хто по можливості, два рази приходимо в служіння, щоб нам більше збагатитися духовною їжею, щоб нам йти по цій земній дорозі. Тому що наше життя, воно швидко проходить. Я так дивлюся на життя людей взагалі, на старших, на молодших. І думаю, ще недавно так браття нагадували про те, що потрібно йти на посещення до Льоні Залуцького, до Лєни Присяжнюк. І, можливо, хтось і не пішов, можливо, хтось схудив, і це добре, це є слава Богу. Але вже таких об'яв сьогодні не було. Мали йти до Мирослави, Мирослава трошки прихворіла, також відмінили. Але як добре, що ми робимо вчасно і робимо те, що потрібно робити. Стоїмо на тому місці, на якому хоче бачити нас Господь, щоб ми те робили, те, що хоче, що Бог хоче, щоб ми робили. І тому хай ім'я Боже буде через наше життя прославлено і возвеличено. Я сьогодні також хотів би говорити Слово Боже і звернути свою і вашу увагу на проповідь Івана Хрестителя. Або те, про те, що Іван Хреститель проповідував і він преподав для Ісуса Христа хрещення. Це Євангелія від Матвія, записано в 3 розділі. І з першого вірша я читаю декілька місць. Декілька віршів виборочно. Це 3 розділ. Тими днями
Приходить Іван Хреститель і проповідає у пустині Юдейській, та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Бо він той, що про нього сказав був Ісая, пророк, промовляючи: «Голос того, хто кличе, в пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому». Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця. І в річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої. І як побачив він же багатьох фарисеїв та садокеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож, учиніть гідний плід покаяння». Іван Хреститель, який був перед Ісусом Христом, він проповідував Слово Боже, проповідував і розказував для людей покаяння, щоб люди приймали хрещення. Як ми сьогодні вранці чули про те, що сьогодні ми також будемо бачити тих людей, які бажають приймати хрещення. І тому я хочу сказати для наших молодих братів, для сестер, хто хоче прийняти хрещення або хто ще не рішився, то я думаю, що після цієї проповіді, можливо, в когось буде таке бажання, щоб прийняти хрещення в свій час, прийняти і служити для нашого Господа, віддати своє життя. І Іван Хреститель проповідує хрещення або проповідує в покаяння. І до нього приходила вся Юдея, Йорданська сторона, Єрусалим. Багато людей приходило. Він стояв у пустині біля річки Йордана і проповідував в покаяння. І люди прийшли до нього. І він бачить багато людей, які приходять, і він давав їм хрещення, преподавав. Але тут далі говориться, що приходили фарисеї, садукеї. Але він промовив до них. Вони не покаялися, вони просто для людського ока прийшли, щоб прийняти хрещення, щоб люди не говорили, що вони якісь не такі, як інші. Але це говорить, що потрібно учинити гідний плід покаяння. І тоді прибуває Ісус з Галилеї. Це 13-й вірш, до Йордана, щоб від Івана хреститись від нього. Але перешкоджав він йому і говорив: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» А Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити всю правду». Тоді допустив він його. І, ухрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Ми бачимо, що Ісус Христос, щоб виконати всю правду Божу, це як означає його початок служіння. Це він віддав себе на служіння для людей цих 3,5 роки. І початок його служіння – це після Йордана, це після хрещення Ісуса Христа. Представте таку велику картину, що коли Ісус Христос прийшов до річки Йордана, це молодий чоловік, якому приблизно 30 років, прийшов хреститися від Івана. Багато людей, великий натовп. Але коли він прийняв хрещення – або хотів прийняти, Іван, побачивши це, він забороняв йому, він не допускав, каже: «Мені потрібно приймати від тебе». Але Ісус говорить, повинно виконати усю правду. Ісус виконав усю правду і тому розпочав своє служіння після хрещення. І сталося, що коли він прийняв водне хрещення, відкрилося небо. І Дух Божий у виді голуба, він злинув на нього, він сходив на нього, і почувся голос із неба. Ці всі люди, які прийшли, щоб хреститися, хто-то подивитися, хто-то із-за цікавості, вони всі почули із неба голос, що це син мій улюблений, і його слухайте. Я думаю, сьогодні ці слова так само звучать до мого серця, до вашого серця, що це син Божий, улюблений його, і ми його повинні слухати. І тому я хотів би ще прочитати одне місце, яке відноситься до хрещення, це Дії святих апостолів, написано про одного чоловіка, ефіопського вельможу або євнуха, який свого часу також прийняв хрещення. Це 8 розділ Дії святих апостолів, 36 вірш. «І як їхали шляхом вони, і прибули до якоїсь води, і озвався скупець: „Ось вода, що заважає хреститись“. А Пилип відказав: „Якщо віруєш із повного серця свого, то можна“. А той відповів і сказав: „Я вірую, що Ісус Христос – то Син Божий“. І звелів, щоб повіс спинився. І обидва, Пилип та скупець, увійшли до води, і хрестив він його. І коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав. І скупець уже більше не бачив його,
а він їхав, радіючи шляхом своїм. А Пилип опинився в Азоті і, переходячи, звіщав Євангелію всім містам, аж поки прийшов у Кесарію. Ми бачимо цю історію Слова Божого, Дії святих апостолів, 8 розділ описує. А ще раніше говориться про те, коли в 7 розділі взяли оці люди недобрі Івана, взяли Стефана, вибачаюсь, і вони його побили камінням. І учні, апостоли з Єрусалиму, вони розпорошились, вони розійшлися по інших містах. І Пилип прийшов в Самарію. І коли, прочитуючи оці історії із Пилипом у Самарії, це велике було пробудження в Самарії. Коли він приходив і проповідував Євангелія, приходив і розповідав і проповідував про Ісуса Христа. І велике пробудження, великі чудеса і знамена там звершалися. І він хрестив їх водою, давав їм хрещення, цей самий Пилип. І коли прийшли ще також Петро і Іван, вони прийняли, або через рукопокладання їх рук прийняли вони, оці люди самарійські, силу Святого Духа. І там само за того Симона згадується про те. Але коли оце все Самарія почула про Ісуса Христа, коли вона покаялася, коли прийняли водне хрещення, коли прийняли злиття Святого Духа на них, то Богові було вгодно, щоб Пилипа взяти і поставити на ту дорогу пусту. І ангел являється для нього і говорить: «Пилип, ти йди от туди, на ту дорогу, яка є пуста, вона йде з Єрусалиму до Гази, і там побачиш, що тобі робити». І далі говориться про те, що він стояв і побачив, коли під'їхав або їде тією дорогою цей великий чоловік, можна сказати, міністр фінансів оцієї великої країни Єфіопської. І Богові, я так продивлюючись на цю історію, Богові було вгодно, щоб не тільки Самарія, не тільки Юдея, а вже розпочинаючи до краю землі, в Єрусалимі, в Юдеї, в Галилеї і навіть в Єфіопію, оцей чоловік, великий чоловік, який приїхав на поклоніння в Єрусалим. Я думаю, що цей чоловік дійсно нуждався в Бозі. Він хотів бачити Бога. Приїхати з Ефіопії в Єрусалим того часу на тому транспорті це досить багато часу займає. Тим більше таким поважним великим людям є чим зайнятися. Він був скарбником у цієї цариці Кандакії. Але він, маючи в своєму бажанні і знаючи, не знаю звідки, про те, що потрібно їхати в Єрусалим на поклоніння. І він їде із поклоніння, вже поклонившись, і читає Слово Боже, читає книгу пророка Ісая. І Пилип почув, що той читає. Я думаю, що він читав голосно, і він почув. І коли дух припровадив або сказав, щоб Пилип підійшов до цієї колесниці, він запитався, чи ти розумієш, що читаєш. І він читав про Ісуса Христа. Але єфіопський оцей вельможа, він не розумів того. Він каже, про кого тут пророк пише? Чи про себе, чи про когось іншого? І тут так говориться, що Пилип почав йому розповідати про Ісуса Христа. Я думаю, що він йому все повністю розповів, коли вони їхали. Це його, була його місія, це його доручення сказати для цього чоловіка, тому що він їздив на поклоніння, тому що він шукав Бога. І далі говориться, що Пилип розказав йому повністю про життя Ісуса Христа. Я думаю, що він розказав йому про народження, розказав йому про те, що він звершав чудеса і знамена, розказав про те, як приймав хрещення, як він робив справу Божу, як він звершав оце все, його своє служіння, свою місію. І тому що я бачу із того, що в цього євнуха виникають такі запитання. Ось вода, що мені забороняє хреститися? І він... Пилип говорить, якщо віруєш з повного серця, то можна. Це говорить про те, що Пилип йому докладно розповів, що таке хрещення, що воно означає. Це, як Петро говорить, що не обмиття тілесної нечистоти, але обіцянка Богові чистого і доброго сумління, доброї совісті – це обіцянка для нашого Бога. І тому багато молодих людей задають собі такі питання, або можна задати такі питання – ось вода, що заважає мені хреститися? Це запитав одного разу у Пилипа цей великий чоловік. А сьогодні, якщо запитати наших молодих, можливо старших, ось вода, що забороняє хреститися? І я декілька пунктів хотів би сказати для нас, що заважає сьогодні хреститися, можливо, молодим людям, можливо, хто-то старший. Це багато різних можна назвати таких перешкод, що не допускає, буває, для того, щоб посвятити своє життя для Бога, скласти обітницю, щоб прийняти святе і водне хрещення. Багато людей думають, що я ще встигну, ще немає куди спішити, немає що
куди так торопитися, життя попереду, життя молоде, ще я встигну. І так багато молодих людей думає. І я знаю в своєму молодшому ще віці, коли приблизно я мав приймати хрещення, це пройшло вже понад 14 років, і я знаю, зустрічав таких молодих хлопців, які хотіли або не хотіли приймати хрещення. І один говорить, йому вже за 20 років він не спішить повністю приймати хрещення. Я ще встигну. І він так говорив, ну дійсно, він пізніше прийняв хрещення, про тих, кого я знаю, але багато людей, які, можливо, можуть і не вспіти, можуть не встигнути. Знаю одного молодого хлопця, якому було 21 рік, і він, ну все, що то так із хрещенням, трошки відтягував часу. Відтягував. І ж йому 21 рік, він з християнської сім'ї, всі вдома віруючі, всі члени церкви служать для нашого Бога, а він щось відтягував. Але іменно от тоді він прийняв своє водне хрещення, склав обітницю, і через тиждень, буквально через тиждень, це було в неділю, коли було їх водне хрещення, а в суботу його не стало. І я так думаю і зауважую про те, що ну встигнув чоловік, встигнув покаятися, встигнув прийняти, примиритися з Богом. Ще один із таких самих похожих прикладів, це також мій один знайомий, також один хлопець, який прийняв водне хрещення, і за неділю часу, навіть в четвер, вже також його життя обірвалося в автокатастрофі. І ми не знаємо, що нас чекає попереду, ми не знаємо і не можемо відкладати надалі. Ще такі питання, що багато хто не хоче брати відповідальності. І я хочу сказати також молодим людям, які не хочуть брати відповідальності, але розуміють про ту відповідальність, яка для їх належить. Належить відповідальність так само велика, якщо я розумію, що це є гріх, чи я приймав водне хрещення, чи не приймав, гріх є гріхом. І що людина сіє, те і вона пожинає. Це не відводить нас відповідальності, якщо я знаю про те, а я не складаю обітниці і не прохожу і не приймаю водного хрещення. Це нічого не дає, це ще більше і більше погрожається. Ні, для того, щоб сказати і сьогодні зробити в своєму серці таке бажання бути членом Церкви Христової, бути членом тіла Христового і мати життя із ним. І ще також бувають такі випадки, коли або одна із основних причин, коли молодим людям заважає хреститися те, що їхні друзі, наприклад, де-то далеко від Бога, далеко не дружать із Богом або живуть таким нехристиянським життям, а можливо вони приходять в церкву і можливо вони, буває так, що діти таких служителів або видатних знайомих людей, і я дивлюся на них і думаю, якщо вони не думають про це, чому мені думати? І так багато буває, що іменно ці друзі, вони не допускають молодих людей, щоб приймати хрещення. Але я думаю, що всі, хто хоче жити благочестиво, хто хоче, щоб догодити для нашого Господа, він не буде дивитися на друзів, не буде дивитися на обставини, не буде дивитися на навчання, що ще не довчився, можливо, пізніше, але він буде приймати водне хрещення. Хай допоможе нам Господь, щоб наше життя, воно було підпорядковано для слави Божої. І ще написано так, коли Ісус Христос благословив своїх учнів, і коли він возносився на небо, то він сказав, ідіть по цілому світі, і Євангелію Царства проповідуйте, і хто охреститься, буде спасений. І тому, як важливо нам виконувати Божу заповідь, хто покається, і хто охреститься, буде спасений. Тому хай допоможе нам Господь. Тим більше, можливо, хто-то чує мене, і в його таке рішення сьогодні молоді люди будуть виходити і бажання висловлювати, щоб прийняти водне хрещення. Я хочу, можливо, хто-то ще не надумав повністю, щоб приймати чи не приймати, то я хочу сказати, щоб ви приймали, щоб не дивилися на різні обстоятельства, на різний час, бо ми не знаємо, що трапиться завтра, а сьогодні ми маємо повну свободу, ми маємо волю, ми маємо те, що Ісус Христос заповідав, щоб ми приймали водне хрещення, щоб служили для нашого Бога. Так як цей ефіопський вельможа, він послухав це все, і він прийняв настільки його вірою, і подивився на воду, і зразу в його з'явилося таке бажання. І якщо він покаявся, і Пилип запитує, якщо віруєш, то можна, і він охрестив його. І в російському перекладі там написано, в українському, що то воно утрачено, не знаю, що Дух Божий після хрещення злинув на цього вельможу, злинув Святий Дух. В українському немає такого, що злинув, але я думаю, що дійсно, Дух Святий злинув на цього
на цього вельможу, на цього євнуха. І він поїхав дорогою, радуючись, і проповідував, я думаю, в своїй країні, і царство Боже, воно там також розширялося, і знали про те, що дійсно Ісус Христос – це є Син Божий. А Дух Божий підібрав Пилипа, і він підхопив його, і він опинився в Азоті. І він знову там йшов, вже не в Самарії, йшов, проповідував і звіщав, і так направлявся дорогою, звіщаючи Євангелія Царства Божого. Хай допоможе нам Господь, щоб ми своїм життям проповідували Слово Боже, щоб ми звіщали Євангелію. Хай благословить і допоможе нам цьому Господь, а йому хай буде слава. Амінь. Станемо всі разом, заспіваємо «Християнин, несі огонь чудесний свой», і після цього хор. «Християнин, несі огонь чудесний свой, который дал тебе Христос. Thank you.
брати і сестри, наше служіння продовжується. І будемо слухати Слово Боже, яке ми знаємо, але час від часу нагадуємо. І місце, яке я буду читати, ви знаєте добре і, ну, приблизно, може, більше років два, я так, може, три, колись говорив цю проповідь, і Господь положив мені на серце знову поділитися цим словом. А скажу чому. Через те, що останній час, на протязі, може, місяць-півтора, такі, якщо ви замітили, похорони, один за другим, один за другим, і мені дуже часто, і так, я не знаю, якось випадає в моєму житті, що я найбільш буваю на похоронах. І найбільш на похоронах проповідую. Я не знаю, чому. Може, так, що коли ми були в селі, і похорони, це були євангелізаційні служіння. Так було. Я не знаю, як у вас, але в нашій місцевості така була жорстка рука радянська. І труднощі були в цьому, щоб десь якусь євангелізацію, чи щось таке подібне. Але от вже як похорони, то тоді ми мали, ну так би сказати, вже свободу. Бог дарував таку шемелість, хоч і в цьому перешкоджували. І тоді ми вже євангелізували і проповідували. А сусідні села ще були бідніші. І там і цього не було. І вони запрошували нас. І ми в міру сил наших ходили і трудились. І це таке було, я вам скажу, я не хвалюсь. Написано, хваляшся, хвались Господом. І це таке було служіння. Моє таке і моїй дружини. Ми в основному там, ну так от, це все звершали, брати і сестри. Ну, але вже такий час прийшов, змінилася обстановка життя. Ми в Америці і постаріли вже. Вже молодша генерація, молодь, наші діти, наші внуки. І я, ви знаєте, не раз кажу братам, що ми повинні давати пріоритет для молоді. Повинні, брати і сестри. Ми вже немало прожили, пройшли, постаріли, і ми утверджені в настоящій істині. А ось ця молодь, вона живе в такий випробувальний час, і ми повинні, брати і сестри, підтримувати їх, благословляти їхнє служіння, давати їм заохочення, все, що можна робити, аби підтримати оцей огонь, який старик передав на покой уходя. Але правильно передати, брати і сестри, правильно. Бо сьогодні ми бачимо, як ці вогоньки запалюються, але як вони горять, що вони приносять. Брати і сестри, і тому то ми сьогодні повинні благословляти цю молодь, майбутнє наше, яких ми з вами, за яких дамо відповідь свого часу перед Господом, яких ми повинні предоставити, коли ми з'явимось перед лицем святого вічного Бога і дати отчет за них. І тому то сьогодні ми все повинні зробити, а особливо молитися за їх. Ми можемо робити, але вони часто нас не слухають. Ми все їм стараємося якнайкраще. І вони такі часом бувають, знаєте, вимогливі до нас. І ми на якісь компроміси дозволяємо йти. Але є один стандарт до вічності – це Слово Боже. Вірніше є пророчеське слово, до якого ми звертаємося, на якому утверждаємося, доколі не почне розсвітати день, апостол Петро пише, поки не взійде утрення звізда в серцях ваших. Тобто славна зустріч з нашим люблячим Ісусом Христом, сочетання з небесним женихом. І ми туди направляємося, брати і сестри. І тому то наш путь нелегкий є. Нелегкий наш путь, наш шлях, наша дорога – це боротьба. Брати і сестри, безперестанна боротьба. Але в відкритті написано, що переможець спадкує землю. Переможців і дам сісти зі мною і так далі, і тому подібно, ви все це знаєте. Брати і сестри, і нам потрібна сила для переможного життя. І Божа благодать, про яку сьогодні браття ранкового часу говорили. Бо ми не є спасенні. Благодаттю Божою ви спасенні через віру в Ісуса Христа. І це є не від нас. Ми не можемо нічого зробити, але це є Божа любов. Не від діл наших, щоб ми не хвалилися. А хвалящийся повинен хвалитися Господом. І тому, то, брати і сестри, я хвалюсь моїм Господом, бо Він моїм є життям. І я ним живу, по милості Його живу серед вас. Брати і сестри, ви знаєте обстановку, а скільки свідчень, що я міг би сказати, яка милість Господня до мене. Може, колись буде який час свідчення, то я засвідкую вам, брати і сестри.
І тому то ми повинні дорожити життям, про що я сьогодні буду говорити і читати в Слові Божому. Господь нас зробив, апостол Павло пише в посланні до коринтян, служителями нового заповіту, не букви, а духа. Бо буква убуває, а дух животворить. І тому, то, браті і сестри, хотілося б, щоб це слово, яке сьогодні говориться, читається, браття говорять і в ранковому служінні, і в вечірньому, воно не проходило мимих наших ушей. Ми повинні при нього прислухатися, бо не слухачі будуть виправдані, а виконавці. Брати мої сестри, і тому то Ісус Христос, даючи поручення своїм учням, які пішли на місійну праці, він сказав, коли ви виконаєте те, що я вам заповідую, то ви повинні сказати, що ми раби, нічого не стоящі, а зробили все, що потрібно нам було зробити. І тому то апостол каже, що кожному із вас, кожному із нас дана благодать в міру дара Христового. Брати і сестри, нема бездарних, повірте, я так сиджу собі і думаю, і Слово Боже приходить в мислі мої, хто більше, возліжащий или служащий, скажіть мені, хто більший? Возліжащий, брати мої сестри. І сьогодні нам, братам-служителям, які сьогодні говорять Слово Боже, хотілося б, щоб Бог давав своє святе Слово. Ну, ми стараємося, читаємо і знаємо, і в міру якусь забуваємо, але коли благодать Господня працює в наших серцях, то тоді ми можемо щось говорити, а ви всі, що возліжаші, моліться, брати і сестри, бо кожному із вас дана благодать в міру дара Христового, як я сказав, і ви на ваших місцях моліться, і всі ті способності, які дає Господь, щоб ми використовували для слави нашого вічного Бога, щоб ми будували ці жертвенники, благоприятні Господу Богу нашому через Ісуса Христа, який є ваш і мій Спаситель, за що слава Йому. Він хоче такої жертви, і вона Йому приємна. Любі мої, Він нас любить, Він нас, про нас дбає, Він про нас заботиться, Він все зробив для нас Господь Ісус Христос. І тому то сьогодні читаю для нас, нагадую Слово Боже, яке записано Євангелиста Луки, 18 розділ і 18 вірш. Про одного молодого чоловіка, який був начальник, і прийшов до Ісуса Христа і каже тут так слово. Один із начальників запитав його, кажучи, учителю, благий, що робить мені, щоб успадкувати життя вічне? І Ісус відповів йому, чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, як тільки один Бог. Знаєш заповіді, не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідч неправдиво, шануй батька, матір твою. Та він сказав, все це я зберіг з малку. І почувши це, Ісус сказав йому, одного тобі ще бракує. Все, що маєш, продай, роздай убогим, і будеш мати скарб на небесах. І приходь та слідуй за мною. Він же почув це, засмутився, бо був дуже багатий. Коли Ісус побачив, що він засмутився, то сказав, як важко багатим увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь голчине вушко, ніж багатому увійти в Царство Боже. Ті, що чули, запитали, хто ж тоді може спастися? Він же відповів, неможливо людям, можливе для Бога. Тоді Петро сказав, ось ми залишили все і пішли за тобою. А він відповів їм, по правді, кажу вам, нема такого, хто б залишив чи дім, чи дружину, чи братів, чи батьків, чи дітей заради Царства Божого і не одержав би значно більше цього часу, а в віці майбутньому життя вічне. Чуєте? Життя вічне. Питання ось цього діалогу з цим молодим чоловіком, сама суть була вічного життя. Вічного життя. Брати і сестри, і це дуже серйозне питання. Питання вічного життя є серйозне питання. У вічне життя
нічого предане мерзості і лжи туди не війде. Біблія каже, що чисті серцем Бога побачать. І тому то є, це дуже серйозне питання. І саме головне, що оцей один із начальників, багатий цей чоловік, його тривожило, душа його тривожила. Питання в його в душі було вічного життя. Він чув про Ісуса Христа, і настала така зустріч, і він з ним зустрівся і задав його питання. Йому питання про вічне життя. Що робити, щоб мати вічне життя? Брати мої сестри, наша душа, вона безсмертна, вона християнка, вона прагне до Бога живого. Каже Давид, коли я прийду і з'явлюсь перед лицем Господнім. Брати і сестри, не сумліваюсь ні грама, Господь є присутній на цьому місці. Де двох чи трьох зібрані в моє ім'я, я серед них. Я серед них. І тому то сьогодні ми знаходимося в Домі Божому. А Біблія каже, коли ти приходиш в Дом Божий, то наблюдай за ногою твоєю. І будь прилежний більше до слухання, ніж до жертвоприношення, бо вони не знають, що худо творять. Брати і сестри, з якою жертвою ми прийшли сьогодні на це місце? Яка жертва твоя і мене, і моя? Жертва Богові – дух сокрушенний, серце сокрушенне і смиренне. На таке дивиться Господь. Свого часу народ ізраїльський, він виправдовувався жертвами. Але, брати і сестри, написано, що Бог осміяний бути не може. Бог бачив їхнє життя, Бог бачив їхні серця, і вони... що криве, що слепе, та й несли на жертву для Бога. Брати і сестри, потрібна така жертва для Бога? Навіть князьові принеси, каже Бог, чи він буде довольний? Що ми сьогодні ложимо на жертовник в духовному служінні, сьогодні в цьому служінні перед лицем нашого Господа? Що ми приносимо і ложимо на цю жертву? Брати і сестри, коли Бог створив людину, написано, дунув дух життя, і людина стала душою живою. І як я сказав, що Давид пише, вона прагне до Бога живого. Вона хоче вічного життя. Вона хоче вічно жити, і вона буде жити. Питання стоїть, де, в якій вічності? Бо є дві вічності, дві участі вічності. З Богом і без Бога. Одна дорога є на небо, в загибель тисячі доріг. І сьогодні дано право вибора тобі і мені, щоб ти і я думав про вічність і Ісусом Христом. І це є блаженно, і це є благословенно. І ось Ісус Христос, як серцевідець, він бачив оцього молодого чоловіка. Правильно він мислив. Дуже серйозне питання було його в серці. Але, брати і сестри, Бог бачив більше. Ісус Христос бачив більше. Він проникає в серця людські, написано, знає навіть на правки думок. І де б ви не знаходилися, він вас бачить, він нас знає, і він пильнує кожного із нас. Я так віру, брати і сестри, так розумію. І тому то Господь бачив цього молодого чоловіка. Але сама суть в чому, що причина в його було багатство, в даному випадку багатство. Ну, брати і сестри, я не засуджую багатих людей. Я не засуджую, але коли це багатство, воно управляється Ісусом Христом, Господом. Якщо воно керується Господом, хай Бог їх благословить. Але якщо ми вже своїми, знаєте, мишленнями, сужденнями, то Бог розсудить про нас з вами, кожного. От. Слово Боже каже, що небагато з вас мудрих, багатих, знатних, але Бог вибрав таких, як ми є, щоб доповнювати царство Господнє. І, дорогі ми є щасливі, що ми в надійних руках Господа нашого Ісуса Христа. Крепкою рукою Його хранімо, к родині небесної я іду, і ви разом зі мною. Нехай Господь благословить, брати і сестри. І ось Господь, дивлячись на нас з вами сьогодні, можливо, комусь із вас хоче нагадати через це слово, ще одного тобі бракує. Ну, я не знаю, що. Я не можу сказати про вас, що нам бракує, що вам бракує. Я можу знати, що мені бракує, брати і сестри. Я це знаю і прошу у Господа сили для переможного життя. Бо ви знаєте, плоть желає противного духу, а дух противного плоті, і вони одне одному противляться. І це таке боротьба така наша. Це духовна боротьба. І вона, брати і сестри, дуже тяжка. І в цій боротьбі ніхто не допоможе, тільки один Господь.
брати і сестри, бо цей юнак відійшов з печаллю від Господа. Момент в житті його був благословенний, але він відійшов з печальну. І учні навіть задались питання, то хто ж може спастись? Але Ісус каже, неможливе людям, можливе для Бога. Бог дає спасіння, Бог определяє спасіння. Але як ми нічого не будемо робити для спасіння, а для того, щоб наслідувати вічне життя, брати і сестри, автор каже, що, хто міг би зробити для мене все це, що Бог мій для мене зробив, і душу мою убілити своєю пречистою кров'ю. Це може тільки робить Господь, і Він це зробив. І ми повинні цим цінити, і ми цим дорожити. І тому, то, брати і сестри, нехай Господь благословить кожного із нас. І учні, які були близько коло Ісуса Христа, вони казали, Господи, Петро каже, ми все залишили і пішли за Тобою, що ж нам буде? І він каже, по правді кажу вам, нема такого, хто б залишив свій дім чи дружину. Брати і сестри, я думаю, що ви вже навчені за цей період життя нашого служіння і увірування в нашого Господа Ісуса Христа, що нам не потрібно. Ну, так сказав образно, що якщо ми рішились іти за Ісусом Христом, ми повинні себе віддавати для нашого Господа. Ніщо не повинно нас зупиняти. Ніщо не повинно нас утримувати, а щоб ми спішили на призив Христа. І каже, нема такого, хто б залишив чи дружину, чи братів, чи батьків, чи дітей заради Царства Божого і не одержав би значно більше цього часу і в майбутньому вічне життя. Ось такий наш Господь, брати і сестри. Добрий Господь до нас і навіки Його милосердя. Бувають, знаєте, різні ситуації життя між подружжями. Чоловік невіруючий, жінка віруючий. Але вони, ті, які увірили в Господа, вони утверджені в настоящій істині. І каже апостол Павло, я знаю, в кого я повірив. І я вірю, що він сильний зберегти мій залог на онний день. Він сильний зберегти ваш залог на онний день. І дать вам сили для переможного життя. Можливо, когось із вас є й подібні ситуації, такі міжродинні, хтось невіруючий. Ісус Христос на вашій стороні. Спішіть до нього, кличте до нього, і він вас благословить. Брати і сестри, якщо говорить про життя тілесне, земне, ну то можна взагалі про це життя багато говорити і багато зайняти часу. А, дорогі мої, ви подивіться, як люди дорожать життям, цим дочасним життям. Хоча розуміємо всі, що ми смертні люди, що наше життя на небесах, але як люди, ну, чіпляються за життя. Кожна свідома людина, і це нормально, брати і сестри, створив Господь людину для того, щоб вона жила. Щоб вона жила для Бога, жила, автор каже, для Бога жить святое приглашення, для Бога жить є долг душі, для Бога жить то призив ко спасенню, для Бога жить, для Бога жить. І тому то нехай пріоритетом нашого життя на цій землі буде ціль вічного життя, щоб в цьому житті, на дорозі до вічності, Господь допоміг нам все зробити, все взяти для переселення до вічного життя, щоб нам почуть той голос, який каже, добрий і вірний раб, був малому вірний, поставлю тебе над великим. Апостол Павло, якийся зустрівся з Ісусом Христом, він каже, я заради Христа від цього відказався. Мені не стоїть навіть вам говорити про апостола Павла, який це був чоловік. Ви добре все це знаєте. І він тоді доцінивши цим життям, сказав, для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Нехай утвердить кожного із нас Господь. Нехай благословить. І кожен із нас сьогодні, слухаючи це слово, переоцініть свої відношення з Господом, перевірте їх. Дорогі мої, може комусь із нас щось ще сьогодні бракує, і не случайно Бог говорить це слово, що ми переглянули, щоб нам бути достойними вічності і бути наслідниками вічного життя. Нехай усіх вас Господь рясно благословить, а йому вся слава, амінь. Брати і сестри, зараз буде під час нашого загального співу матеріальний збір на місійний фонд. Ми обично робимо першу неділю місяця, але в прошлу неділю, тобто першу неділю місяця вечором ми мали похоронне зібрання, і ми не робили цього збору. Це місійний збор, або збор взаємопомощі.
Раз в місяць ми збираємо для того, щоб мали з чого виділяти тим там, де є нужда, де є потреби. Так що давайте ми зараз для загального співу встанемо наші ноги. Будь ласка, приготуйте пісню. І наші браття, хай вас Бог благословить, які прийдуть по рядах і зроблять цей збір. Заспіваємо пісню «Шествуємо к небу, дорогой тернистой». Слава Богу, брати і сестри. Я вдячний Господу, що можу бути в вашій церкві, в вашому зібранні і розділяти цю спільноту, єднання Слова Божого, молитви і линути до нашого Господа і дякувати за спасіння,
за благодать, яку Він явив в нашому житті. Я був в ранішньому зібранні вже представлений, брат пастор Олександр Семенович, ми з ним давно знайомі, ще з молодечих наших літ. І я вдячний Богу, що можу бути, як я говорив раніше. І живу я в місті Володимир-Волинський, Волинська область, і несу служіння в одному із сіл нашого сусіднього району. І Слово Боже, я хочу говорити про спасіння, про цей дар, який Господь нам дав в житті нашому. І місце Слова Божого вже сьогодні було прочитано, але я один віршик візьму вище, де з другого послання апостола Петра сказано так, з першого розділу і з першого вірша. Симон, Петр, раб і апостол Ісуса Христа, прийнявши з нами равно драгоценну віру по правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа, благодать і мир вам да умножиться в познанні Бога і Христа Ісуса Господа нашого. Брати і сестри, я хочу нашу увагу акцентувати на тих словах апостола Павла, апостола Петра, де він сказав, прийнявши з нами равно драгоценну віру. Брати і сестри, Слово Боже якраз відносить в розраз цінності цю віру, яку ми маємо, яку Господь дав нам в житті нашому. В житті нашому є цінні речі, але є дорогоцінні речі. Якраз виходячи в духовному, віра наша – це є дорогоцінність, це є цей дарунок, який Бог нам дав в житті нашому. Тому що Він просвітив нас своїм світлом, Він досягнув нашого серця, і Слово Боже просвітило нас, і ми відгукнулися на Його поклик. І якраз це Слово Боже, воно післано для того, для навчення, для облічення, для ісправлення, для наставлення праведності, да буде совершен Божий чоловік і ко всякому доброму ділу приготовлен. І якраз в житті нашому віра, вона є дорогоцінна. І цим ми повинні цінувати, що нас Господь покликав до себе, і ми знайшли мир і спокій у ній Господа і Ісуса Христа. І я вдячний Богу моєму, що Він покликав мене з молодих літ. Я народився в сім'ї віруючих батьків, але Господь свого часу, Він просвітив мене, і я рішив служити, і я рішив йти за Ним, і я дякую за це моєму Господу. Тому що це велика цінність, це велика привілей і пріоритет знати Господа, служити Йому, сповіщати правду Його і йти за Ним, і навчаючи перше всього себе і слухаючих. Тому що це важливо в нашому житті. І Слово Боже, де апостол Петро, апостол Павло пише до Тимофія і говорить про віру, яка була вдана в його житті, його родичам. І він говорить в другому посланні з першого розділу, з другого вірша такі слова. Тимофею, возлюбленому сину, благодать, милость, мир від Бога Отця і Христа Ісуса Господа нашого. Благодарю Бога, которому служу от прародителей с чистою совестью, что непрестанно воспоминаю Тебе в молитвах моих днем и ночью. И желаю видеть Тебя, воспоминая о слезах Твоих, дабы мне исполниться радости, приводя на память нелицемерную веру Твою, которая прежде обитала в бабке Твоей Лоиде и матери Твоей Евнике, уверен, что она и в Тебе. По этой причине напоминаю Тебе возогревать дар Божий, который в Тебе через мое рукоположение, ибо дал нам Бог духа не боязни, но силы и любви и целомудрия. Итак, не стыдись свидетельства Господа нашего Иисуса Христа, не меня, узника Его, но страдай с благовестием Христовым». Апостол Павел, згадуючи Тимофея, він згадує про сльози його, і бажає бачити його, споминаючи його, цю неліцемірну віру, яка обітала в бабушки, матері, і каже, вірена в тебе. Тому що віра, звичайно, не передається по наслідству, але якраз батьки, вони говорять дітям, вони ведуть людей до Бога і навчають людей, своїх дітей, щоб вони вірили в Бога, що вони прийняли Боже спасіння. І якраз цей принцип, ми згадаємо,
Мойсея, коли він був маленьким, коли був час жорстокий в Єгипті, і був приказ фараона, щоб дітей, хлопчиків істребляти. І якраз мама його, вона сховала, вона взяла цю посуду, осмолила і поставила на води Нілу. І там він був знайдений дочкою фараона і був забраний там в царський палац. Але історія говорить, що він пізніше попав знову до мами, і мама його певного часу, вона його виховувала, вона його скормлювала, вона його ростила. І коли він був свого часу відданий знову в палац фараона, але на протязі того часу мама йому говорила, хто він є, з якого він народу, і яка ціль Божого народу. І сказано про Мойсея дальніше в житті, що він, прийшедши в возраст, він не захотів бути сином дочки фараона, а краще захотів страдати з народом Божим, ніж мати тимчасову гріховну насолоду. Для Мойсея були великі пріоритети, щоб бути наслідником царського престола великої країни, на той час пануючої країни Єгипет, яка панувала в тому часі. Але він знав, що він єврей. І він в міру певних обставин він попав в пустиню. І там в пустині він пас овець. І Бог бачив його. І бачив його серце. І він звернув увагу на цього молодого чоловіка. І коли горів цей палаючий куш, і Мойсей звернув увагу, що ось цей куш горить і не згорає. І подивився, і що це за дивне явище, і він захотів підійти ближче, і він підійшов і почув голос: «Мойсей, зніми обув з ніг твоїх, бо не підходь близько, бо місце, на якому ти стоїш, є земля святая. Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Іакова. Я бачу страдання народу моєго в Єгипті і післав тебе, щоб ти вивів народ мій із Єгипту». Він вибрав віру, він вибрав страдання народу ізраїльського і не помилився. І він скільки переніс в своєму житті. Він був великий вождь, він був великий ходатай. Він вивів народ із Єгипту силами Божими і ознаками Божими. Бог його кликав, він не хотів, але рішив, йшов і служив Богу нашому. Брати і сестри, і якраз апостол Петро говорить про цю дорогоцінну віру, яка нам дана в житті нашому. І ми повинні цінувати цим подарком. І апостол Павел говорить, що благодарення Богу за неізречений дар Його. І це великий привілей в житті народу Божого, дітей Божих, що батьки навчають дітей своїх про Ісуса, говорять про прихід Його, про страждання Його, про служіння Його, про те, що Він є живий Бог, спасаючий Бог, реальний Бог в житті. І якраз за таким Богом треба йти і служити йому, що це ціль життя, це велике надбання знати Спасителя, знати Ісуса Христа. І апостол Павло також до Тимофія говорить: «Помні Ісуса Христа, отця мені Давідова, воскресшого із мертвих по благословенню моєму». Пам'ятай, він говорить до молодого чоловіка, не забудь Ісуса Христа, брати і сестри. І в нашому житті ми повинні пам'ятати подвиг Ісуса, цінувати подвигом Ісуса, ставити на великий п'єдестал те, що Він зробив для нас, що Він робить, і майбутньому, що Він дасть вірним своїм, брати і сестри, цінувати і славити, іти шляхом Христовим. Тому що сказано, Ісус Христос говорив, що цариця Савська приходила із далекої країни послухати мудрість Соломонову,
А ось тут більше Соломона, брати і сестри, Ісус Христос – це премудрість від Бога, це праведність, це освящення, це іскуплення. І якраз в нашому житті і в моєму житті я вдячний Богу, що я можу бути серед народу Божого, що я можу молитися, що я можу славити, що я можу цінувати тим даром, яким Він дав в житті нашому, брати і сестри. Ми будемо йти служити і йти за нашим Господом. І казав апостол Павел, і не стиді свідетельства Господа Ісуса Христа, ні мене, усника. І були моменти в служінні апостола Павла, коли, ти знаєш, говорить він до Тимофія, що всі асійські оставили мене, в тому числі Фігел і Єрмоген, да дасть Бог милость дому Онісифора, що он був в Римі з великим шанем, іскав мене і знайшов. Якраз були такі люди, які в служінні апостола Павла були цінні, вони допомагали, вони були опорою в його служінні. Але були такі моменти в житті апостола Павла, де він говорить, що не було нікого. Він був в моментах таких, що потрібно була підтримка. І з післання, з другого післання, 4 розділу, він говорить такі слова, 16 вірша. «При першому моєму відповіді нікого не було со мною, но всі мене оставили, да не вменіться їм. Господь же пристал мне и укрепил меня, дабы через меня утвердилось благовестие, и слышали все язычники, и я избавился из львиных челюстей. И избавит меня Господь от всякого злого дела и сохранит для своего небесного царства ему слава во веки. Амінь». Брати і сестри, і в житті служінні апостола Павла були моменти, що він лишався сам, але його не лишав Ісус Христос. Він його підкріпляв, він давав йому силу, він давав йому поміч. І в житті, я думаю, кожного з нас були такі моменти, коли не було близько біля нас якоїсь людини, кому б ми могли сказати, але в такі моменти ми кликали до Господа, ми молилися, ми плакали, і сльози були на наших очах, і ми линули до Господа, і Господь представав нам, і укріпляв нам, і рішав наші діла, і давав вибавлення, і давав простор в тісноті, і давав своє спасіння, і давав свою поміч, і давав зцілення для душі, для духа нашого, і вів нас за собою. Брати і сестри, Господь наш вірний в своїх обітницях, Він обіймає з собою всю вселенну, Він кругом на всій планеті Земля, і в даному зібранні Він є присутній, присутність благодать Його і дія Духа Святого, і дія Слова Святого, яка діє на нас і веде нас в присутність Божу. Тому що Він є присутній, тому що Він поселився в нашому серці, Він захотів створити оселю в нашому серці, вселюсних, і буду їх Богом, а вони будуть моїм народом. Заберу кам'яне серце і дам їм серце плотяне. І якраз цей привілей, цей пріоритет в долі нашій, брати і сестри, що Він приблизив нас до себе, що Він освятив, що Він назвав нас дітьми своїми. Некогда чужіє, близькі ми стали кров'ю Христа. І Христос є наш Спаситель, є наш Господь. І про Нього ми говоримо, і до Нього ми молимося, і Він є цінність. І коли ми більше і більше роздумуємо о спасенні, про Христа Ісуса, про Його служіння, про Його науку, це кожен раз в нашому житті воно нас заохочує, воно нас окрилює, підбадьорює нас, наскільки Він великий, наскільки святий, наскільки простий і доступний, наскільки Він протягує свою ласку і милість до нас в нашому житті. Явив благодать і милість для нас, язичників. Апостоли думали, що благодать вона тільки для євреїв, але Господь і Христос рішив цю проблему. Він післав апостола Петра в дім Корнилія, і прийшло спасіння дому цьому, і прийшло спасіння і нашим домам, і в нашому житті, брати і сестри, і ми йдемо за нашим Господом, ми служимо Йому, ми прославляємо Його, ми поклоняємося Йому, ми віддаємо Йому належну честь і славу. І це приємно славити Господа, і це любо бути в церкві Божій, і це любо бути наповненим Духом Святим, це любо співати славу Господу, це любо йти всіх
проблемах життя до Господа, не тільки в важливих, але й в битових проблемах, які зустрічаються в нашому житті. З дитячою простотою, з дитячою вірою ми, коли приходимо до Господа, Він подає нам свою милість, Він подає нам свою благодать, і Він подає свою ласку, і ми вдякуємо за це Йому. Ми знаємо принципи, по які Господь діє, коли ми смираємося, коли ми бачимо велич Божу, могутність Божу, красоту Божу, але разом з тим бачимо себе. І коли ми йдемо до Господа, і таким умиляючись, ми наповнюємося, ми відчуваємо силу Божу, ми відчуваємо ласку Божу, ми відчуваємо дію Духа Святого. І це благословенні хвилини нашого життя. І будемо цінувати тим дорогоцінним даром цю дорогоцінну віру, яку передали апостоли, які записали про служіння Ісуса. Цей апостол Петро, який був одним із тих вірних служителів Христових, хоча свого часу він мав спотикання в своєму служінні, в своєму житті, але Христос бачив це, бачив його сльози, бачив його розкаяння, і він запитав на березі Галилейського моря: «Симон Іонін, любиш ли ти мене?» І цей, він сказав: «Ти, Господі, все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе». І апостол Петро говорить: «Ібо ми возвістили вам силу і пришествие Господа нашого Христа, не хитросплетенним басням послідує, но бивши очевидцями Його величия». Брати і сестри, і якраз вони, апостоли, описали про служіння Ісуса Христа. І ми читаємо, і ми навчаємося, і йдемо за нашим Господом. Нехай Господь нас благословить, нехай Господь укріпить нас, а найбільше в житті нашому, нехай це буде спрага, це шукання Бога, це бажання бути наповненим Богом. Ніколи не задовольнятися тим станом, в якому я є, а щораз бачити свою бідність, щораз іти до Господа і просити милості, і просити благословіння. І блаженні нищі серцем, бо вони будуть Бога побачать, бо вони будуть напоєні, бо вони будуть відчувати Господа, коли ми будемо в нашому серці цими людьми, які нищі серцем, які завжди шукають Господа, ми будемо напоєні Богом, ми будемо знаходити Господа і будемо відчувати Бога в нашому житті. Хай нас Господь благословить, укріпить в слідуванні за нашим Господом драгоценною віру, яку нам Господь відкрив в житті нашому. Ми будемо цінувати, ми будемо дбати про це, ми будемо старатися, щоб це було в належному стані. Так як ці дорогоцінні речі, які в житті нашому ми охороняємо, ми в належному місці їх ми тримаємо. Так само наша віра, нехай вона буде дорогоцінна. Наш Спаситель, нехай буде цінність в житті нашому, подвиг Христа, Його служіння, Його все, що Він зробив для нас і робить, хай це буде цінне в нашому житті. І Бог бачить нашу цінність, якісь міри оцінення Його неоціненного дару, Він нас не залишить, Він нас благословить. Хай Господь укріпить нашу віру, укріпить наші підвязання, щоб ми йшли за нашим Господом, служили Йому, цінували Ним і разом були в Царстві Господньому. Амінь. Станемо всі разом, заспіваємо «Путь до спасіння вічний живий». Спасибо.
Дорогі друзі, браті і сестри, я рад вас приветствовать любовью Господа нашего Иисуса Христа. Я хотел бы передать привет от церкви. Это Россия, Урал, город Каменск-Уральский, Свердловская область, церковь Свет Миру. Мой старший пастырь Владимир Петрович Нечитайло. Меня зовут Загайнов Сергей. Несу служение второго пастыря в церкви. Мир вам! Дорогие друзья, я благодарен Господу, что сегодня вместе с вами могу находиться в Доме Господнем. Давид сказал, что один день, проведенный в Доме Господнем, лучше тысячи, проведенных в шатрах нечестия. Вы знаете, так получилось, что это уже третье служение сегодня, но я благодарю Господа, что я могу пребывать в Его доме, могу наслаждаться красотой Его, могу слышать Его голос, который укрепляет, который вразумляет и ведет каждого из нас, дорогие друзья, в вечную отчизну. Слава Иисусу! Мне хотелось бы вместе с вами обратиться к Священному Писанию. Евангелие от Матфея, 9 глава, 9 стих. Евангелие от Матфея, 9 глава, 9 стих. Написано так: «Проходя оттуда, Иисус увидел человека, сидящего у сбора пошлин по имени Матфей, и говорит ему: „Следуй за мной“, и он встал и последовал за ним». Мне хотелось бы вот обратить внимание только на один этот стих. В начале 80-х годов, тогда от меня на далекой Украине, Бог сказал моему пастырю вместе с женой, чтобы они молились, потому что придет для них такое время, когда Бог выведет их, и они очень много потрудятся на ниве Господней. И Бог сказал моему пастырю, что он увидит разных людей, он увидит лжецов и наглецов, убийц, человека-убийц, он увидит особо опасных преступников. И Бог ему сказал, что он желает омыть их в крови сына своего, и они будут его детьми и снопами моего пастыря. И мой служитель стал молиться, не зная меня, не зная таких, как я, не зная того города, в которого Бог его поведет. Но вы знаете, так получилось, что я один из них, и по милости Господней я сегодня вместе с вами в Доме Божьем. Я также, точно так же, как и вы, счастливый человек. Слава Господу! Мы видим о том, что написано «проходя оттуда». Если мы будем внимательны, где был Иисус и откуда Он вышел, Он был в своем городе. Иисус очень много говорил о том, что пришел к своим, но свои Его не приняли. А те, кто приняли, дал власть быть детьми Божьими. Дорогие друзья, сегодня Христос даровал нам власть быть Его детьми, потому что мы приняли Его Слово, мы услышали Его призыв, и сегодня Он живет Духом Святым в наших сердцах. Дорогие друзья, Иисус никогда не останавливается, Он не удовлетворяется огнями вчерашнего дня. И если что-то Бог вчера делал, но сегодня Он уже идет в другое место, Он ищет тех людей, кому Он может помочь, кого Он может поддержать, кому Он может протянуть руку помощи, и Он всегда ищет тех, чьи души сегодня вопиют к Нему и просят у Него милости и поддержки. Дальше написано так: Иисус увидел человека, сидящего у сбора пошлин. Вы знаете, вот эти вот слова говорят нам о том, что Иисуса Христа вообще держит на планете Земля. На что Он обращает внимание? Мы прекрасно понимаем, что говорит Священное Писание, потому что земля и все, что на ней, Господне. Его творение принадлежит и Ему. Друзья, но внимательно, на что Он смотрит? Это венец Его творения. Самое важное, самое ценное для нашего Господа на этой земле – это человеческие души. И Он ради нас оставил славу неба и пришел, чтобы совершить акт жертвоприношения, чтобы взять наши грехи, наши немощи, болезни, грехи беззакония и распять их на Голгофском кресте. Друзья, Иисус ради нас умер на кресте Голгофском, чтобы воскреснуть сегодня в наших сердцах. Слава нашему Господу! И мы видим, что Иисус обратил внимание на некоторого человека. Это был Левий, Матфей. Вы знаете, такой отрицательный персонаж своего времени. В обществе мытарей и грешников не то чтобы не любили, их презирали. Их ненавидели, их боялись. Эти люди, они имели особое право, которое они получили от римского государства, снимать налоги с людей, которые занимаются торговлей. Они имели очень неограниченную власть.
Они имели возможность за долги продать человека, продать его семью, продать его детей, продать его дом. Они имели полное на это право. Дорогие друзья, Иисус обратил внимание именно на такого человека. Эти люди, они были обманщики, они были отлученные от синагоги, они были презираемы обществом, в котором они жили, но именно на такого человека посмотрел Иисус Христос. И Он очень часто говорил, что мытари и грешники – это мои друзья. И я пришел на эту землю больным, а не здоровым, потому что больные нуждаются во враче, а не здоровые. Интересно, что произошло. Я думаю, что вы со мной согласитесь, это была не очень красноречивая проповедь. Это была не очень убедительная проповедь. Давайте мы посмотрим и прочитаем, что Иисус сказал. Иисус увидел сидящего у сбора пошлин по имени Матфей и говорит ему: «Следуй за мной». Он встал и последовал за ним. Представляете, ну простая проповедь. «Следуй за мной». И Матфей послушался. Интересно, мы должны понять вообще, что сделал Матфей, от чего он отказался, куда он пошел, и он прекрасно понимал, что его ожидает впереди. Дорогие друзья, вот этот вот Левий, сборщик налогов, он имел богатство, он имел материальное благо, он мог себе позволить все, что было тогда в том обществе, похоть очей, похоть плоти, гордость житейская, он мог все это приобрести за деньги и очень большие деньги. Все прелести этого мира были ему доступны. Дорогие друзья, но я думаю, что как вы, так и я, мы прекрасно понимаем, что все, что имел человек на этой земле, богатство, славу, возможно, имел какой-то авторитет в том городе, в котором он жил, он прекрасно понимал, что это иллюзия, это всего лишь мираж, все это пройдет. А что будет дальше? Дорогие друзья, когда живем на этой земле, больше ищем земного, чем Царство Небесного. Это не совсем правильно. Иисус говорит об этом очень четко, что когда наши взгляды больше направлены на это человеческое, земное, на человеческие ценности, когда больше нашу жизнь, наши сердца, наши души интересуют материальные ценности, которые есть и у других людей, это не совсем так. Матфей все это имел, но он с этим не согласился. Душа его жаждала чего-то большего. Душа его жаждала чего-то лучшего. Он прекрасно понимал, что то, что он имеет сегодня в своей жизни, это не предел. Он понимал, что есть что-то большее, что-то вышнее. Он увидел молодого человека, Иисуса Христа. И вы знаете, имея такой авторитет и положение в обществе, ну, я думаю, что ему было непросто оставить все и последовать за Господом. Когда он встал, он прекрасно понимал, что к прежней своей жизни он никогда не вернется. Когда он встал и последовал за Христом, он понимал, что он не сможет больше обманывать людей. Он понимал, что то, что у него есть, те блага материальные, он не может этим в следующий раз уже воспользоваться. Дорогие друзья, когда Иисус говорит «следуй за мной», это говорит о многом. Каждый человек, живя на этой земле, он хотел бы после себя оставить какой-то след. Если мы желаем оставить след свой, человеческий, меня зовут, к примеру, Загайнов Сергей, я что-то прожил, что-то сделал после себя, я не знаю, как меня родители раньше учили, ну дом построить, ну сына родить, ну дерево посадить. Ну примерно так нас и учили. Дорогие друзья, это человеческий след. И Библия говорит очень четко, что земля и все дела на ней – сгорят. Но когда Иисус говорит нам «следуй за мной», мы должны прекрасно понимать, что Бог нам предлагает, что Он будет жить в наших сердцах. И мы видим след, который был 2000 лет назад, на протяжении 3 лет Иисус учил. Вокруг Него были люди. Было, ну, не очень просто Ему было. Тяжело было, сложно было. И в конце концов, такой финиш его жизни на этой земле, в человеческой плоти. Все оставили. Петр отрекся, Иуда предал. Но все-таки Господь сделал то, ради чего он пришел на эту землю. Дорогие друзья, следование за Иисусом Христом подразумевает, что Он живет в наших сердцах. И мы начинаем думать, как думает Иисус. Мы начинаем говорить так, как Он говорил. Мы начинаем учить. Мы начинаем отвечать так, как Он отвечал на разные вопросы.
А когда нужно помолчать, дорогие друзья, это великая мудрость. И дела, которые мы делаем в повседневной нашей жизни, они могут отражать нашего Господа Иисуса Христа. И Матфей, все это понимая, встает, оставляет этот ящик. Он оставляет свою прежнюю жизнь, и он последовал за Господом. И он стал счастливым человеком, и первый, кто написал Евангелие, это был как раз Левий Матфей. Вы знаете, он все оставил. Он оставил прежний образ жизни. Единственное, что он с собой взял, я не знаю, когда в то время, какое бюро было, какая бумага тогда была, он наверняка там бухучет какой-то составлял, у них тоже была какая-то и отчетность, все у него было. Единственное, что он с собой взял из своей прошлой жизни, это перо и бумагу, и написал о великих деяниях нашего Господа Иисуса Христа. Слава нашему Господу! Я родился в 1972 году в городе Каменск-Уральский. У меня очень хорошие родители, папа, мама. Правда, они не верующие в Бога, но они были верующие в ЦК КПСС на протяжении 70 лет. Мой отец учился в высшей паршколе, они изучали Священное Писание, и на основании Священного Писания он должен был разговаривать с теми людьми, которые верят в Бога, и он мог даже разубедить человека, что, оказывается, Бога нет на основании Священного Писания. Вы знаете, такая ирония у Бога есть, такой юмор отслеживается, так вот со стороны посмотреть, в его семье родился младший сын, который и уверовал в Иисуса Христа, которого его отец так сильно отвергал. Все было нормально. Ну, знаете, я был послушным молодым человеком, занимался спортом профессионально, меня должны были забрать в школу Олимпийского резерва, но травма позвоночника, и я понял, что в моей жизни спортивная карьера, она уже закончилась. Вы знаете, так получилось, что я перестал слушать своих родителей, и через некоторое время я оказался в одной из таких вот, ну, не очень хороших компаний, и занялся боксом, и меня должны были посадить к 18 годам. Отец ко мне подошел и говорит: Сергей, тебе нужно срочно уйти в армию. Вы знаете, для меня это было непонятно. С 13 лет я не слушал своих родителей. Я прекрасно понимал, ну а что толку? Я был послушным мальчиком, я был послушным своему тренеру. Травма позвоночника и все. Для меня будущего не существует. Я сам буду принимать решения, пусть это будут даже и ошибки, но это будут мои ошибки, и мне некого потом будет винить. Дорогие друзья, я совершил очень много ошибок. Я благодарен Господу. Я, знаете, так вот хорошей завистью, добрый такой, завидую детям, которые рождаются в верующих семьях. Я завидую тем, кто сегодня имеет духовных наставников, служителей, которые могут слушать наставления, что можно делать, а чего делать и не стоит. Но мне было непонятно, почему отец ко мне подошел? Я приносил очень много вреда и зла своим родителям, но он желал для меня добра. Дорогие друзья, когда мы сегодня в церкви, мы должны понять, что у нас есть родственники, есть неверующие люди, и наш Господь желает им блага. Что бы ни было сегодня в их жизни, Бог желает поднять их, Бог желает привести их на это место, Бог желает, чтобы они, как и мы с вами, приняли Иисуса Христа в свое сердце и получили дар вечной жизни. Слава Господу! Вы знаете, но отец мне предложил больше поступить в военное училище. Вы знаете, убегая от тюрьмы, я еще оказался и в военном училище. Его закончил в 93-м году, буквально через год попал под сокращение. Сокращение армии было в бывшем Советском Союзе на 50%. Я попал домой и встретился с теми же друзьями. Дорогие друзья, мне очень неприятно вспоминать, чем мы занимались. Я оказался в одной из преступных группировок нашего города. Мы контролировали предприятия. Для нас люди делились только на две категории. Это были сильные, точно такие же, как мы, с которыми мы должны были считаться. И другая категория населения, за счет которых, как паразиты, мы должны были жить. Вы знаете, это было очень непростое время, и мне больно об этом вспоминать. Но я понимаю, сколько мне простил Христос. Дорогие друзья, я понимаю, почему Мария Магдалина так любила своего Господа и ничего для Него не пожалела. Ей было много прощено. Друзья, мы должны осознавать, сколько нам прощено. Бог помиловал нас. Мы достойны были ада и смерти. Но то, что мы были достойны, прошло мимо нас. А то, чего мы не были достойны, это рай.
Это то место, о котором апостол Павел сказал, глаз не видел, ухо не слышало, и даже на разум не приходило, что Бог приготовил любящим его. И знаете, так получилось, что я прекрасно понял, в один дней я могу стать следующим покойником. Каждый день убивали людей, без оружия, вечером даже страшно было выходить на улицу. И я в таком состоянии анализировал свою жизнь, чего я добился. Спортсмен-неудачник, офицер тоже никакой. И в моей жизни ничего хорошего. Я проблема для своих родителей. Мой старший брат, он полковник юстиции и начальник одной из колоний Свердловской области. А его родной младший брат на дне вот этого корыта свиного. Дорогие друзья, вот притча про блудного сына, это про меня. Вот это точно про меня. Я оказался на самом дне вот этого греховного мира. Я понимал, что нужно что-то делать, но как и что делать, я не знал. Но Бог оказался рядом. Друзья, когда нам кажется, что уже все, ничего не получается, никто нам не может помочь, Иисус рядом, и Он готов протянуть нам руку помощи. Вы знаете, я бы, наверное, так к Господу бы и не пришел. Но получилось так, что у меня родилась дочь, она очень сильно болела. По ночам она не спала на протяжении 2 с лишним лет. Она кричала, билась головой о пол. Я брал ее на руки. Какая-то нечеловеческая сила вырывала у меня из рук мою дочь. Она кричала и билась до кровавой пены. Это продолжалось каждую ночь. Когда все было уже испробовано, врачи, психотерапевты, православные свечки, бабки, гадалки, Кашпировский, Чумак, все, что можно было придумать на то время, когда все уже было использовано, я сижу в спортзале и думаю, ну вот до чего я дожил? Какой смысл этой жизни? Ну, знаете, у меня был друг сегодня, он брат во Христе, и он сейчас есть. Он пригласил меня на служение. Я оказался первый раз на служении Евангельской Церкви. Знаете, я скажу откровенно, я ничего не понял. Я не понял, что проповедуют, что поют, но мне показалось, что у меня слезы, которые я хотел сдержать. Думаю, какой-то гипноз на меня, наверное, уже действует. Но после служения меня познакомили с моим пастырем. Я объяснил, Владимир Петрович, мне ничего не нужно. Мой Бог – это власть, деньги, мои друзья, все, что у меня есть. У меня есть больной ребенок, и никто ему не может помочь. И 2 места, которые открыл мой пастырь, Второзаконие, где написано «За грехи родителей страдают дети». Дорогие друзья, это так. Это действительно так. И 2 место, которое открыл мой пастор, где Иоанн Креститель говорит об Иисусе Христе, что Он Агнец, и Он идет взять грехи всего мира на Себя. И мне Владимир Петрович сказал, что и мой грех Иисус взял на Себя, предложил мне совершить молитву грешника. И я, вы знаете, так, ну, не хотел это сделать, но мне пришлось. Вот просто ради дочери, потому что с 13 лет я не то что не плакал, я ни у кого прощения не просил. У меня просили прощения, свои слова забирали обратно, но я этого не делал. Но ради дочери, больной, я на это согласился. Когда мы вместе с женой помолились, мы пришли домой. Первый раз за 2 с лишним года моя дочь спокойно заснула. Слава Господу! У моей жены была очень такая сильная болячка, Бог ее исцелил. Но вы знаете, самое большое, что сделал Господь, мы сегодня уже слышали, Он забрал у меня сердце каменное, не способное любить, миловать, прощать, а даровал мне сердце плотяное, которое сегодня может служить Господу и трудиться для славы Божьей. Бог благословил мою дочь, 1,5 года она вышла замуж. Хороший зять, врач, кардиохирург в Екатеринбурге. Мы открыли там тоже служение, он помогает мне в этом городе. Знаете, Бог на этом не останавливается. Я так просил у Бога, чтобы Господь даровал мне еще детей. Бог еще подарил мне Сашеньку, ей 7 лет, и Катюшку, ей 4 годика. Дорогие друзья, Бог может исцелять то, что человек уже не может сделать, может исправить наш Господь Иисус Христос. С разрешения ваших служителей мы привезли с собой небольшой диск, там наши свидетельства. Я рассказываю немножко о себе, моя дочь и точно такие же, как я. Бог силен, дорогие друзья, Бог силен по молитве церкви сегодня уравнивать жизнь людей и исправлять сердца человеческие, греховные сердца. Сегодня наши жены вместе с нами. Многие болезни, которые ставили врачи, Бог опроверг. Такие, как ВИЧ-инфекция, как СПИД, как бесплодие,
Вы знаете, у моего друга жена, ей врачи сказали, что, в общем-то, по-женски нужно все удалить, потому что, ну, будет только хуже. Но Бог сказал моему брату Евгению, что он возьмет на руки дитя, которое будет радовать его сердце. Они пришли, и в церкви мы молились. Всего не говорили, но мы молились. Дорогие друзья, сегодня у них есть ребенок, Инночке 3 годика. Слава Господу! И на этой видеокассете есть наши друзья, которым мы 18, 15, 10 лет назад говорили о том, что Бог есть, и Он может исправить жизнь людей. И сегодня они приходят в церковь. Дорогие друзья, мы будем в конце сегодняшнего служения молиться. Я хотел бы молиться вместе с вами за те страны, где сегодня проливается кровь. Сегодня люди взяли оружие и проливают кровь невинную. Кто-то страдает, но Бог любит как одних, так и других. Одинаково. Друзья, Бог изменил меня, мою жизнь изменил. Мы побросали все наши арсеналы вооружейные в реку, их никто не найдет. Дорогие друзья, Бог может по молитве церкви совершать великое и недоступное. Эти видеокассеты мы хотели бы в конце служения просто благословить и бесплатно вам раздать. Да благословит Господь каждого из нас. Аминь. Брати і сестри, ми будемо йти до закінчення нашого собрання. І так, як ми говорили, ми сьогодні хотіли б визвати всі наші друзі, які бажають заключити завіт з Господом через святе водохрещення. В середі почнеться вже заняття. Але перед тим я хотів би зачитати те місце з Божого Слова і декілька хвилин взяти вашої уваги для того, щоб нам потім звершити молитву наших друзів. По правді, це є серйозний вибір, дуже серйозний. І як важливо дійсно зробити цей правильний вибір в житті молодих людей. Один раз, хоча вони діти віруючих батьків, але один раз по-настоящому зробити вибір. Наш Бог є добрий Господь, той, який спасає сьогодні грішників. Так, як переді мною брат Сергій вже говорив, той, який спас його душу. Тому що в нього таке бажання, він своє життя віддав раді людей, раді спасіння душі людської. Яка дорога ціна душі людської в Божих очах. Раді душі людської, раді спасіння, Господь небо остав, хоріангелів прийшов на цю землю, щоб дарувати життя і життя вічне. Як важливо, щоб наші діти сьогодні, які родилися в сім'ях віруючих, які мають величезне преимущество. Ви чуєте? Тому що з самих дитячих років їх приносили на руках молити перед лице Боже. Служителя брали на руки свої і приносили перед Господом, називаючи імена, які посвящали їх для Бога. А сьогодні як жалко буває. Я скорботно, коли батьки плачуть і моляться, Господи, спаси мого сина, спаси мою доньку, Господь, тому що вони вийшли в світ цей. Я їх учила, я їх учив, я наставляв, я старався зробити все абсолютно для них, а вони роблять неправильний вибір, тому що стали взрослими, тому що живуть в розкошній Америці, тому що живуть в країні свободи і вибирають неправильну свободу. Я хотілося б, щоб вони сьогодні зупинилися і посвятили своє життя для Бога. Я хотів, щоб наша молодь, дорога наша молодь, які сьогодні бувають собрані, дійсно від глибини свого серця віддали своє життя на 100% на алтар Господу. І наш Бог буде благословляти такових. Читаю Слово Боже, 2 Писання Петра, 1 розділ, 10 віршик. «Поэтому, браття, более і более старайтесь делать твердым ваше звання і збрання, так поступая, никогда не приткнетесь, ибо так откроется вам свободный вход в вечное царство Господа нашего и Спасителя». Ісуса Христа. Ви чуєте, апостол Петро запрошує, более старайтесь делать ваше звання і призвання. Ви чуєте, як важливо нам зробити твердим наше призвання, наше звання, щоб дійсно наша молодь рішила твердо, я буду йти за Господом, я буду служити Господу, я юністю посвящу для Господа. Ні, не старчицькі годи, де хто каже, дай я в молодих руках, поживу для себе, поживу свобідно, вільно. Та й цей блудний син казав, батьку, дай мені належну часть мого маєтку. Я хочу просто пожити для себе. Я хочу мати свободу в цьому світі. А не розуміючи те, що диявол не дасть свободи, а дасть тільки рабство. І став рабом. І будучи тих свиних корит, прийшов в себе. Як хотілося б, щоб наша молодь не розтратила прекрасної юності, а своє життя посвятили повністю для Господа. Христос, і час ми читаємо Євангелиста Матфія говорив про те, яка ціна слідування за Господом. Як ми маємо слідувати Господу? Каже так, дивіться, Господь. Тоді Ісус сказав ученикам своїм, Матфія 16 розділ, 24 віршика, «Єсть хто хоче йти за мною, отвернись себе і візьми крест свой і слідуй за мною. Ібо хто хоче душу свою зберечь,
тот потеряет ее. А кто потеряет душу свою ради меня, тот обретет ее. Какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей повредит? Или какой выкуп даст человек за душу свою? Ибо придет Сын Человеческий во славе Отца Своего с ангелами Своими, и тогда воздаст каждому по делам Его. Яка користь людині, коли він надбає весь цей світ, коли буде мати дуже багато, а душу свою занепастить, а душі свої повредить, яка польза? Єсть ті, хто хоче йти за мною. Ось це наслідування. Отверніть себе, возьми крест свій і слідуй за мною. Ібо хто хоче душу свою зберегти, той потеряє її. Но хто потеряє її ради мене, ради Царства Божого, ради спасіння, той збереже її в життя вічне. Ви чуєте? Це обіцяння Христа, Його обітування. І наш Господь є вірний Бог. Як важливо нам сьогодні слідувати за Господом. При всьому тому, що, можливо, будуть іскушення, будуть трудності, але щасливий той, хто юність свою віддав для Бога, хто життя своє посвящає для Господа, хто зараз старчий годак на своє життя посвящає для Господа, він є щасливий. Ви знаєте, коли в свій час Ілля призвав Єлісея, Єлісей остав усе. Біблія каже, він розумів, що обратно потягне за тима. Він взяв свій плуг, розрубав його, спалив його, взяв каволи свої, на яких він орав. Він каже, зжарив м'ясо, роздав всім, хто працював з ним, і пішов за Ілльою. Що, обратно потягне нема. Все, каже, ці мости спалив, можна сказати. Все унічтожив. Я йду за Господом, я йду за Ілльою, Пророком Божим. Я беру на себе цей тягар, я буду дійсно служити Господу тепер від повного серця. Молодь, дорога, зробіть це. Екклезіаст, ми читаємо в 5 розділі, каже так. Лучше тебе не обіщать, нежели обіщать і не исполнить. Потому що Господь не благоволит глупим, що обіщав, исполни. Я бажаю, щоб дійсно ми обіщали, щоб посвятилося життя для Господа, але щоб були вірні Господу до кінця життя. І останнє. Яка нагорода для тих, хто вибрав для себе Господа, хто пішов за Господом? Хто готовий посвятити себе на 100%. Яка награда? В цей час ученики сьогодні, може, чули, задають питання, Господи, а що ж нам буде за це? Ось ми все оставили і пішли за тобою. І Христос каже, ви вже на цій землі будете мати во 100 крат більше і братів, і сестер, і батьків, і матерів, але потім вічне життя. Ви чуєте? Молодь дорога, скажіть, що ми теряємо? Тоді, коли маємо прекрасні благословенні сім'ї, коли наша молодь жениться, виходить заміж, прекрасні сім'ї, мають хороше відношення між собою, родяться дітки, здорові, прославляють Господа, служать Богові, не знають цього самого низького такого положення. Ні наркоманія, ні п'янство, не розгулюють їх, не знають, що вони програють, тільки виграють. Молодь, дорога, а саме головне, а в кінці вічне життя. Чуєте, а в кінці прекрасне небо, там, де вулиця чисто золота. І тому, дорога молодь, я запрошую вас, хто бажає в цьому році приймати святе водне хрещення, заключити завіт з Господом через святе водне хрещення. В середу буде починатися заняття. Будь ласка, вийдіть наперед. Ми за вас помолимося гаряче. Ви скажете своє бажання в двох словах. Назвете своє ім'я, і ми за вас будемо молитися. Будь ласка, виходьте наперед. Ми говорили, що будемо запрошувати в вечірньому собранні тих, хто бажає заключити завіт з Господом в цьому році. Це буде літо, але ви будете зараз готуватися, будете мати заняття. Брат Віктор Манчик буде з вами працювати, і служителя наші, і будуть підготавлювати вас до водного хрещення. Будь ласка, виходьте вперед, хто бажає. Ви знаєте, коли ми заключали зв'язок з Богом, коли ми посвящали себе для Господа, ми розуміли, Радянський Союз, бувший Радянський Союз, преслідування, насмішки постійно, насмішки скрізь, на роботі ущемлення, але в Америці того немає. Але в Америці другі трудності, спокуси різні. Оце комп'ютеризація. Селер, який в кармані наш. Я казав сьогодні один брат зранку, каже, не треба тепер телевізор, не треба про нього говорити. Весь телевізор, весь світ в кармані лежить молодих людей. Як важливо нам остатися вірними Богою. Щоб ці молоді люди, які сьогодні вийшли вперед, щоб сказали, Господь, ми посвящаємо своє життя для Тебе. Ми його віддаємо для Тебе. Ми хочемо Тобі служити і жити для Твоєї слави. Будь ласка, візьміть мікрофон. Хто-то візьміть. І в двох словах, просто назвіть своє ім'я, фамілію, добре, і скажіть своє бажання. Ми будемо потім за вас молитися. Мене звати Яна Мигдан. Я хочу прийняти водне хрещення. Мене звати Інна Маліновська. Я хочу прийняти водне хрещення і служити Богу.
Мене звати Яна Голодюк, я хочу покаятися своїми гріхи і жити для Бога, і також прийняти святе водногрещення. Мене звати Каріна Архіпчук, і я хочу приймати водногрещення, бо я хочу служити Богові. Мене звати Анджела Бендерук, і я хочу взяти водногрещення і жити для Бога. Мене звати Діана Кмет, і я хочу вступити за повіт з Господом і служити йому. Мене звати Галя Левицька, і я хочу вступити в заповідь з Господом через святе водне хрещення. Мене звати Діана Бошко, я хочу покаятися і заключити заповідь з Богом і прийняти водне хрещення. Мене звати Анжела Шаблевская, і я бажаю своє життя віддати Господу. Мене звати Анджеліна Беднарук, і я хочу віддати мені життя для Господа. Моє ім'я Анжела Бачинська, і я хочу приймати водне хрещення і дати мою життя до Ісуса. Мене звати Ковель Анджела, я хочу прийняти водне хрещення і вступити в завіт з Богом. Мене звати Давид Глучук, і я хочу прийняти водне хрещення. Мене звати Ерех Рубага, і я хочу теж прожити святе. Я теж не можу українською мовою поговорити. Мене звати Ілля Дейнека, я хочу прийняти водне хрещення. Мене звуть Торовець Андрій, хочу в цьому році прийняти водне хрещення. Брати і сестри, я розумію, що їм буває нелегко говорити навіть нашою українською мовою. Виростають в Америці, виросли вже в Америці. Але в їх добре бажання. Добре бажання. Вони все здають. Вони розуміють про те, що хоча вони діти вірять у батьків, на покаяння треба, так, молодіж? Розумієте? Треба покаяння, каїтесь перед Богом. І вони хочуть посвятити своє життя для Бога, вони сказали це. Заключити зав'яз з Богом через святе водне хрещення. Читає нуждики, що поступили, ми всі будемо приклоняти коліна, будемо гаряче за їх молитися, щоб дійсно залишилися вірні Богу до кінця свого життя. Господь, я будь вірний до смерті, я дам тобі вінець житті. І Боже обітування, побіждаючому, той, хто залишиться вірний Богу, хто буде побідитель, дам сість зі мною на престолі, як я побідив, і сіл з отцом моїм на його престолі. Побіждаючому дам кушати древо житті, яке посеред рая Божого. Так багато дійсно є обітування для побіждаючих. Побіждаючі не потерплять рідатора і смерті, і так далі. Дорогі мої, якщо ви будете побідителями дійсно в цьому світі, Бог благословить вас, устроїть життя на цій землі, а потім дасть прекрасну участь в небесних оселях. Читаю ще нужди, які поступили, і ми будемо молитися. Наша дочка має велику нужду перед Господом і просить молитися за неї, що самогутній Бог вступився та вийшов їй на поміч. Дякую за молитву, ваші друзі. Будь ласка, помоліться, що Бог благословив мою бабусю Мереніч. Сьогодні в неї день народження. Поздравляємо бабусю Мереніч, хай Бог благословить вас, дорога сестра. Видно, внуки вас поздравляють. Просимо церкви помоліться за сина, знаходиться в боротьбі, що Бог вступився, дав перемогу над гріхом, батьки просять. Дорога церква, прошу помолитися за мою дружину. В неї завтра день народження. А також за переліт до України, щоб Бог беріг і в дорозі. З повагою чоловік та діти. Будемо молитися і поздравляємо з днем народження. Хто має ще якусь нужду, будь ласка, скажіть. Ми будемо мати вашу молитву останню. Церква, давайте ми приклонимо коліна. Вознесемо таку гарячу молитву і помолимося за цих молодих людей, щоб дійсно вони вчилися, готовилися і заключили зав'яз з Богом, були вірними членами церкви. Молимося. Приклоняйте коліна теж. Боже, наш який час, перед тобою ці молоді люди, Господь, які бажають собі, що заповідь з тобою через те водне хрещення, Господи, бородаш. Наша молитва тебе благословити, який Ісус благословить, і чудово благословіння. Господи, бородаш, наповни Ісус, Святого Духа,
дай добре бажання служити тобі, бути вірними тобі до кінця свого життя. Ісусу, дорогі, поблагословити, які Ісус візьми їх свій уділ, візьми їх руки свої, сині, надійні, Боже наш. Аллилуйя, Андрій, Дух Святий, Ава, Боже. О, благословити, Господи, і благословляй, мій Господь. Радуйся, Господи, радуйся, Господь. Це наші діти, Господи, запрошаю, запрошую з тобою. Вони, Господи, хаються в цих гріхах, Ісусу, дорогі. Ти прости, ти благослови, Господь, ти начало, Господь. Ісі бажання, Ісусу, дорогі, чуєш. Боже наш, я вмоляю тебе, Господи, дорогі, благословити, Господь. О, Ісусу, помогай, Ісусу, Господи Боже наш, ми тобі щиро дякуємо, Господи, за це зібрання, яке для нас. Ми тобі дякуємо за твоє слово, Господь, сьогодні так багато ти говорив до нас в цьому вечірньому собранні, за слідування, Господь. Як ми маємо слідувати за тобою, Господи Боже наш. Надрій, Господь, ми тебе дякуємо, що ти вічною любов'ю нас полюбив. Що ти спас нас, Господь, не поділав нашої праведності, але по великій любові і милості. Ти спасаєш сім'ї наших, дітей наших, Господь, і цей час вечірній. Оці молоді люди, які вийшли наперед, Господь, і приклонили свої коліна. Боже наш, вони своїми устами сказали про те, що вони хочуть, Господь, служити тобі. Вони хочуть йти за тобою, Господь. Вони каються в своїх гріхах. Боже наш, вони хочуть своє життя посвятити для тебе, Господь, заключити заповідь з тобою через святе водохрещення. Наша молитва до тебе благословити, як Ісус. Це начало їхнє бажання благослови, Ісус, і дай їм сили, Боже наш. Оце це вірне тобі до кінця життя. Поможи їм, Господи, Боже наш, щоб дійсно вони повністю за тобою, Господь, своє життя посвятили на 100%, Господь. Я прошу тебе благословити їх. Я знаю, що їм нелегко. Колись були одні проблеми, одні трудності, Господь, переживання. А сьогодні другі, Господь. Сьогодні стільки багато спокус для молодих людей. Сьогодні свобода, розкош, Господь, достатки. О, як непросто, нелегко людям жити, Господь, щоб тобі служити, щоб своє життя посвятити для тебе на 100%. Боже, не благословити їх, що не осталися вірними тобі. Господь, Боже наш, благослови брата Віктора Манчика, як буде займатися за мене більше часу посвящати для них, Господь, підготовлювати їх до святого водохрещення. Надрій, Господь, благослови. Я знаю, що знайдуться ще ті, які примкнуть до їх, Господь. Дай їм, Господь, даже Бог, осознати, як добре тоді, коли ми посвящаємо своє життя для Тебе. Як добре тоді, коли, Господь, ми віддаємо своє життя на 100%. Ти благословляєш нашу долю уже на цій землі. Ти устрояєш життя наше на цій землі, Господь. І ми є щасливі. Тому що ми не знаємо цього гріха і беззаконня, яке знає цей світ. Боже наш, ти благословляєш сім'ї, вони є щасливі, благословенні. Господь, Боже Бог, ти ж, Ісус, благослови. А саме головне, ти обіцяв життя вічне для тих, хто своє життя посвящає для тебе. Боже наш, нужди твого народу ми несемо до тебе, Господи, і ти бач тих, хто є хворий. Ісус, ісцеляй хворих, являй ті силу і славу. Боже наш, я моляю за дочку мою, Господь. Альянку, Господь, дорогі, яка теж хвора. І селити її, Боже наш, явити її милість, Господь, дорогі, Бог теж. Ти бач, Ігора, Господь, з якого сьогодні згадували вранці. Боже, там в Україні, який в нас бував, Господь, явити її милість над ним. Дай йому здоров'я і сили його, Господь. Мало того, він ще доглядає за мамою свою, за своїм братом, Боже наш. І саме більше переживаю, що вони покаялися, служили тобі. Ісус, дорогі, я тебе прошу, Господь, дорогі, зроби там свою роботу. І остальні всі нужди ми несемо до тебе на руках молити. Просто ти милості, Господь. Ти, хто, Господь, даже Бог, теж нуждається тій помочі. Ми почули, що Тонік Тищенко хворий, Ісус, дорогі, я тебе прошу ісцелити, Господь, явити його милість над ним. І остальні хворих ісцеляй. Спасай сьогодні грішників. Навертай заблудження народу правди. Хай прийде радість сім'ї того народу, Господь, даже Бог, теж. Я знаю, що є ті, які плачуть, які роняють свої сльози там, де їх ніхто не бачить, за дітей своїх, які оставляють церкву і йдуть цей світ, і хочуть оконуться, Господи, і Бог теж, і бути в цих свиних корит, Боже наш, зупинити їх. Господи, освободи всяке завісимості, Господь, гріховної, відкурювати п'янство і наркотиків, освободи, ти один це можеш зробити. Господи, Боже наш, і зараз ти сказав, ніхто не прийде до мене, якщо я не прилічав Отець Небесний. Господи, ми тебе просто привлікайте їх, торкайся серця, бери за камене серце, а давай плотяне. Боже наш, спасай. Ти сини Боже ви спасати. Ти в кого день народження благослови. Господи, їхню долю благослови. І дай їм здоров'я, Господь, і успіху в житті їхньому. Надрій, Господь. Хто буде десь в дорозі, храни в дорозі, оберігай. Брата Сергія, який нас відвідав сьогодні в гостях із Росії, благослови. Брата Віктора, Господь, Тарі Бог, який з України, Господь, благослови його, його служення. Всі ми в тобі нуждаємося. І тебе за саме дякуємо. Прийми подяку за зібрання це, за благословення, за слово твоє. За все тобі слава, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах,
Нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний, подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь. Хто має привітання, будь ласка, можете передати. Значить, телефонний довідник, якщо ви бажаєте отримати, ви ще не отримали, будь ласка.